Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. 10 немовлят народилися вночі у Хмельницькому міському перинатальному центрі. З них 6 дівчат та 4 хлопців. Про це повідомила чергова акушерка закладу Юлія Кирилюк. Найбільша вага малюка – 4 кілограми 100 грамів, найменша – 2 кілограми 650 грамів. Продовжується реконструкція залізного космодрому в Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. Підрядник Андрій Черніцький планував завершити її до кінця червня. Про це він говорив кореспонденту телеканалу «Поділля Центр» у травні. Нагадаю, на поточний ремонт цієї конструкції авторства Миколи Мазура з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Роботи з реконструкції космодрому, за словами підрядника, затягнулися з двох причин. Перше, завадили погодні умови. Так як робота на відкритому повітрі, і під час дощу не можна виконувати будь-які роботи з електроінструментом. Тому, а як липень місяць майже весь був дощовим, якби було більше людей, то, можливо, було б швидше, легше. Але більшість кваліфікованих працівників, велика частина виїхала в Польщу. На даний момент ми відрізаємо прогнивші елементи ракети, заварюємо листами металу. Що на залізному космодромі залишилось відремонтувати та коли планують завершити усі роботи, дивіться у наших наступних випусках новин. 6 метрів квадратних зелених зон загального користування, а це сквери та парки, припадає на одного жителя Хмельницького при нормі від 12 метрів, каже еколог Наталія Міронова. За її словами, зелених зон має бути більше у центрі міста. Така територія забезпечує Хмельницький необхідним кліматом та вологістю. При нормі від 12-24 метрів квадратних на одну людину ми маємо десь біля 6. І це досить низький показник, якщо порівнювати між обласними центрами нашої країни. І я думаю, що мешканці міста Хмельницького погодяться зі мною про те, що парків, скверів, місць, де можна було би перепочити, такий короткотривалий відпочинок без виїзду за місто в якийсь ліс, у нас дійсно не вистачає. Хотілося, щоб таких територій було більше, тому що вони несуть не тільки естетичну якусь функцію, а забезпечують і клімат потрібний в місті. Кінофестиваль короткометражних фільмів «Чим живуть замки» проходитиме у Старокостянтинові 18 серпня. Захід відбудеться за ініціативи двох громадських організацій – «Край з міста Броди» і «Старокостянтинів небайдужий». Під час кінофестивалю буде продемонстровано 10 короткометражних стрічок про замок Острозьких, який розташований у місті. Голова комітету громадської організації «Старокостянтинів небайдужий» Сергій Худий розповідає, що серед представлених робіт глядачі обиратимуть переможців шляхом голосування. На фестивалі буде продемонстровані короткометражні фільми, які знімали жителі Старокостянтинова та з інших міст про замок Острозьких. Конкурс був оголошений на початку літа і закінчився 1 серпня. Всі відвідувачі фестивалю зможуть продивитися фільми і проголосувати за той фільм, який їм сподобається. Відповідно, фільм, який набере найбільшу кількість голосів, стане переможцем цього фестивалю. Призовий фонд – 3 тисячі гривень. Сергій Худий розповідає, що поза конкурсом відвідувачі зможуть переглянути короткометражний фільм «Заповіт» режисера Вадима Юрченка. Ця стрічка пройшла у фінал 2-го міжнародного кінофестивалю «Бруківка», який, нагадаю, проходив з 22 по 24 червня у Кам'янці-Подільському. Окрім цього, для відвідувачів кінофестивалю готують розважальну програму. У фестивалі братиме участь делегація з міста Броди Львівської області. Крім того, волонтер Корпусу миру США Ліам Форан проведе флешмоб для учасників фестивалів. Ну і, звісно, буде цікава насичена музична програма за участі призера шоу «Україна має таланти» Артема Харченко. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 13:30. Доти слідкуйте за новинами на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!